Царська сирба. Соло на скрипці Аня Кирилюк. Thank you.
завершує концертну програму оркестр народних інструментів віночком українських творів. Я дуже радий вас всіх бачити. А у вас сьогодні як настрій? Чудово. Ну що, давайте ми почнемо наше заняття. Я по журналу провірю, хто у нас відсутній, хто є у нас, кого немає. Так. Так, дивіться. Аня є, Валентина, Катя, Єна. Максим, Саша, Максим, Денис. Діти, я щось не бачу нашої Інни Крудєєвої. А, Інна Крудєєва хворіла. А що з нею таке? Вона простила. О, діти, недобре. Здоров'я треба берегти. До вас теж я звертаюся. Здоров'я особливо треба берегти. Ну що, а ви всі здорові? Так. Да. Налаштовані на творче заняття сьогоднішнього оркестру? Як завжди. Добре, прекрасно, гарно. Ну що, дітки, почнемо ми сьогодні наше заняття з приємної новини. Працівники відділу культури запропонували нашому оркестру взяти участь у районному концерті, присвяченому Дню Соборності України. Як ви на це дивитесь? Хочете бути учасниками районного свята? І лишній раз бути на районній сцені, показати своє виконання. Я радий за вас, що ви хочете виступати на районній сцені. А скільки творів ми виконуємо? Валентина, правильно, до речі, запитання. Творів нам запропонували багатенько. Аж 5 творів. Для нас це, звичайно, нам приємно, що нам дають можливість виконати таку велику концертну програму.
Ну, в той же час і відповідально, тому що кожен твір треба на належному рівні донести до глядача. І, знаєте, я думаю, що ми постараємося зробити все, щоб було гарно. Ну, щоб прекрасне наше було професійне виконання, я ще запросив Лілію Степанівну, працівника відділу культури, щоб вона нам трошки допомогла, адже скрипкова група – це саме відповідальна. Лілія Степанівна, будь ласка, заходьте до нас. Ви знаєте Лілію Степанівну? А які саме твори будемо виконувати? Твори будемо виконувати мелодії рідного сокирянського краю, де є збірка пісень нашого місцевого композитора Михайла Васильовича Мотуляка, Володимира Давиденка і пісні «Танці нашого краю». Другий твір сокирянцям до вподоби «Чарівний голос» нашої Валентини Костичної. Валентина, я попрошу, пропоную тобі заспівати одну з пісень українських з оркестром. Як ти? Буде співати голосочок, як? Добре. Також, Аня Кирилюк, твоє соло для скрипки з оркестром. Молдавська церква. Трошки вдома займалася? Так. Да. Складний твір. Я думаю, що справиться. Третій твір, четвертий твір. Нам запропонували українську народну пісню «Я знаю, що гріх маю». Інна Крутій виконує її. Вона, правда, захворіла, як ви кажете. Ну, думаю, ми сьогодні її повторимо цей твір. А вона з концерту повинна видушити. Як ви думаєте? Так. І п'ятий твір – це віночок українських творів. Ось така програма нашого, буде нашого виступу на концерті. Звичайно, дуже складна програма. Тому сьогоднішнє заняття, дітки, у нас буде досить насичене. Нам потрібно повторити, відшліфувати, відпрацювати всі деталі цих всіх творів, цих п'ять творів, щоб на концерті на високому професійному рівні виконати ці твори. І від нашого виконання залежить лице нашого оркестру, авторитет нашого оркестру. І я думаю, якщо ви прикладете всі зусилля, відповідальність, то вам все вдасться. І на належному, на високому рівні ви виконаєте ці твори на концерті. Так, діти? Так. Будемо надіятися, що все буде прекрасно. Чуємо наше заняття, звичайно, як обично, з практичного заняття настройки і управ розігрування, а потім ми відточимо, відпрацюємо, відшліфуємо всі ці твори. Тож я попрошу вас всіх взяти інструменти в руки, прошу піднятись. І наше практичне заняття, як обично, з настройки інструментів. Почнемо з скрипачів. Катя, будь ласка, на полях. А фортепіано, з'явиться, що поля. Добре. Скрипачі десь на поля ще раз. Ще раз там взяв на поля. Ні. Ре. Добре, як одна скрипачка, це досить хорошо. Нотку до, Катя. Дай нотку до. Скрипачка. На втому ввечері, чому ще буде? Хорошо, отак, Денис, слухайте уважно. Так, труба, сі бемоль, будь ласка, сі бемоль. Добре, лише, Максим, якщо бачиш нотку губками чуть-чуть,
Контролюй руками, щоб ансамбль звучав. Так, контрабас, будь ласка, нам слово. Бачу, що ви дуже швидко вже навчилися підправити інструменти. Я дуже радий за вас. Що перед початком, щоб ми розігралися, відчули кожен свій інструмент, виконуємо довгі звуки. Довгі звуки візьмемо саму простеньку гаму, візьмемо до мажор. Деніс, і гама до мажор, скільки має знаків? Немає. Немає знаків. Правильно, молодець. Гама до мажор немає знаків. Довгі звуки по змаху моєї руки будемо міняти очередність звуків. Підняли інструменти. Гаму. Гаму до мажор. Сейний стрій. Це скрипки, сопілка, акордеон грають гаму до мажор. Труба – це бейний стрій. Вона грає на тон вище. То яка ти знаєш буде? Ре мажор. Правильно? Фа дієс і до дієс. Молодець. Фа дієс і до дієс. Гамма-ре-мажор. Ти граєш гамма-ре-мажор, вони всі до-мажор. Все, підняли інструменти довгими звуками. Пожалуйста. І... Через верхню нотку вверху голосніше на форті зіграли і... Спробуй.
І... Молодці, прекрасно. В ре мінорі по музиці, то я до вас попросив, зіграємо гамму ре мінор, гармонічний вид, восьмими нотками, восьмими, підняли гармонічну вид. Ви знаєте, що на ступень повертається, ви вже мені казали. Пробуємо восьмими нотками. І... Добре, цю саму гамму, цей самий вид гармонічний, шістнадцятими нотками, в комбо темпі. Та-та-та-та. Пробуємо. І... А ще бистріше, тільки залігувати, по 4 ноти. Та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра. Пробуємо. Молодці, прекрасно. Ну що, розігралися? Відчули кожен свій інструмент, пальчики? Ну що, ми перейдемо до повтору, до відпрацювання всіх деталей творів, всіх 5 творів, які ми маємо виконувати на концерті. Відкрийте, будь ласка, нотки мелодії рідного краю. Перший дві. Відкрили мелодії рідного краю? Я попрошу мелодії рідного краю, попрошу скрипачів зіграти тему, мелодію. Мелодію. Саму тему мелодії рідного краю. Ніхто не грає, крім одних скрипачів. Там, як ви згадали, ла-да-да-да-да, наповний смичок, красивим звуком. Будь ласка. І... Досить, досить. Раз на ре мінорі, на ре мінор. Будь ласка, щоб відчули. Співучи, красиво, наповний смичок, грань. Ре мінор. Пробуємо. І чуть бистріше. І... Там, де форте, чуть-чуть голосніше, щоб динаміка була, щоб відчувалося, світ дихав, гарно, красиво звучало. Попробуємо самий початок, акомпонуюча група, без скрипок. Акордіон, контрабас, фортепіано. І звичайно, труби теж. Труби теж акомпонуючі. А щоб вам була мелодія відома, то сопілка з нами теж грає. Кроме скрипачів. Пробуємо. Катя, ре мінор. І... Добре. Денис, ти впевніше грай. Ти щось так тихенько можеш нам того вище зіграти. Ще раз пригодовувалися? Добре. Добре. І... Відчули динаміку. Давайте ми всі разом, іменно цю пісеньку в цьому творі зіграли. Один раз без повтору. Попробуємо, підняли всі інструменти.
Чуть веселее. Ла-да-да-да-да. И... Так, дітки, друга пісня у нас, це якраз пісня «Збірка» з Михайла Васильовича Мобиляка, це з Возівців, та була в нього жінка. Я попрошу контрабас, скрипки і фортепіано зіграти. Ла-та-та, па-па-па. Без фортепіано, без труби і без скрипки. Без зараз, пробуємо. В такому темпі. Ла-та-та, па-па, веселенько. І... Ла-та-та. Хорошо, контрабас чуть-чуть більше, щоб виділося. Так, зіграла труба, акордеон і контрабас. Без фортепіано. Пробуємо без труба, контрабас і сопілочка теж може бути. Ось ця груба. Чуть бистріше. І... Копілки. Катя, впевнені ще на кардіончику. Так. Підняли всі інструменти. Всі. Ця пісня не дуже така тяжка, але спочатку повільний темп, одразу. І з часом наростати бистріше і бистріше. Пробуємо. Ла-та-та, пам-па. Разом. Всі. І. Чуть між неї, зразу з барабаном, з самого початку. Ладно, там, так. Ось так, як ви граєте, з другим разом. Ще раз. І... Добре, молодці, добре. Слідуюся у нас пісенька «Кину кузінь на вулицю, пустимо піду». Ясно. Це не складна пісенька. Я знаю, що ви її знаєте, просто ми повторимо. Підняли всі разом повторимо. Один разом. Вже в першому день до такому. Лада санта, па-па-па. І... Я би хотів, щоб повільному темпі спочатку скрипки зіграли. Скрипки з фортепіано. Пробуємо, Денис, пробуємо скрипки. Контрабас теж можна грати. Контрабас, скрипки і фортепіано. Раз, два, раз, два. Попробуємо чуть повільніше. Відточимо українську польку трошки повільніше. Сильна доля. Та-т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 а. Пробуємо. Скрипки, контрабас і фортепіано. І... Оле, чуть бистріше. Сильна доля. І... Thank you.
сильну долю. Труба зіграла, труба. Труба, контрабас чи фортепіано. Одна труба. І... Добре, добре. Всі разом є акордеон, і сопілка, і барабан. Уважненько, безстрельку в такому темпі. Пробуємо, тут і так даю. Раз, па, ми відпрацювали. От на такому темпі, так, щоб ви виконували твір на концерті. Переходимо до слідуючого твору. Слідуючий твір у нас Валентина Костишина, українська народна пісня «Баламути». У нас покличте Валентину. Валентина, нам всім покличте. Валя. Валентина Костишина. Валентина. Сокирянці люблять слухати твій рівний голос. Будь ласка, йдіть до мене. Зараз вступ. Вступ. Всі весь оркестр повторимо. Вже грали цей твір. Повторимо на форті. Грайте. Ла. Максим, мі мінор. Це нам з мі мінор. Добре, добре. Зіграйте, мі мінор. Всі разом. Так. Темп пальцем. Раз. Раз. Два, три. Вступ зіграли і дали Валентині Денис чуть-чуть дати. Катя, маєш певніше на кордоні. Ще раз, можемо чуть подвинути тему. Приготувалися до самої пісні «Баламути». І... Мікрофон буде, то прекрасно. Зіграємо вступ і останній куплет, де задержка, затримка. Зрозуміли, дітки? Попробуємо підняти інструменти. Останній вступ і останній куплет. Затримку. Так, як ти вмієш. Третій твір – молдавська серба. Це Аня зразу привикає бути як соліст. Ти соліст? Ось така операція. Соліст? О, глядачі. Соліст. Попробуємо молдавську сербу вступ всі разом. Він легенький, красний, погармонюється. Тональність мі мінор зіграв. Мі мінор. Такий вступ. Лам, пам, пам. На форті і йдемо на п'яно, щоб дати можливість соло скрипки. Приготовилися? Через дом. І...
Захарченко контрабас може голосніше грати. Голосніше. І всі повинні бути ансамблі разом виконувати. Рам, пам, пам. Всі разом, Денис, всі разом. Приготовились. Раз, контрабас можна сильніше, а барабан чуть-чуть. Скрипкою граємо. Скрипкою граємо зразу на другу вольту. На другу вольту цю частину. Підняли інструменти, вступ і зразу на другу вольту. І... Після повільної частини йде бестра. Бестра. Аня сама зіграла, вона надає темп. Сама зіграла, повільному темпу. Та-ра-да-да, парам-парам, та-ра-да-да-да. Без мене сама собі темп. Добре, це буде трошки швидше. Давайте попробуємо весь оркестр. В такому темпі зіграти без Ані. Весь оркестр. Та-ра-да-да, парам-парам, та-ра-да-да-да-да-да-да-да. Покажу барабан. І... Стоп. Чуть бистріше. І... Добре? Добре, добре. Ще одне місце є. Далі після соло скрипки. Максим. Знайте його місце. Це цифра. Так, підняли. Так, у небесному темпі. Сильна доля повинна бути. І... Максим, разом, з усіма. Разом. І... Добре, попробуємо скрипки, але темп чуть швидше. От закінчення граємо. Рам, пам, пам. Зрозуміли? У мінор всі зіграли. Лам, пам, пам. І Лілія Степанівна, дублюйте Аню. Приготовилися всі. Готові. І... Оркестр за такту так зіграти і в такому темпі, як скрипачі задали. Пригадалися? О, контовочку. Рам, пам, па. Всі разом зіграли. І... Ні, не треба.
направлений. І... Напомніть, протягнули. Добре, в такому стилі ви так всю пісню зіграли. Зіграв акомпанімент. Акордеон, фортепіано, контрабас. У нас там труби теж акомпаніруючі нам. Попробували, зіграли? Денис. І... Добре? Добре? Разом з скрипками. Добре, з скрипками цю тему. Мелодійно, гарно, красиво зіграли ці... ой, полі верба. Без барабана. Топілка теж грає. І... Далі в нас йде копида коня і піцікато. Скрипки, контрабас. Попробували відбити ритм. І... Досить. Без фортепіано, без акордеона, лише. Копита чуть-чуть по мені, контрабас, скрипки і ритм. І... Ця місія. Та-да-да, труба, запілка, фортепіано, акордеон. І скрипки добре. Та-ла-ра. А ти тихесенько ритм зробиш. Пробували? І... Запорізький марш. Затакту. Трубочка красива, труба соло. Так, затакту. Зрозуміло, де? Раз. Тільки візьмемо позбори. Раз. Розавлюйте. І. Ну, прекрасно, п'ятий твір ми підчували, повторили. Ну, що... на українську пісню «Ой, я знаю, що гріх маю». Так гарно, але я прийшла вже зайнечкою своєю, щось дуже зранкове і вечір. Ой, Євгенія Васильівна, звичайно, ми сьогодні всіх дітей вже замучив репетиція. Готуємося до відповідального концерту, присвяченого Дню Соборності України. Відділ культури нам запропонував 5 творів, і ми хочемо відчувати, відпрацювати кожен деталь. І зараз ми працюємо над українською піснею «Ой, я знаю, що гріх маю». І на круті має співати, вона щось захворіла,
Ми навіть не знаємо, чи буде вона, чи не буде. Євгенія Васильівна, ми знаємо, що ви прекрасно співаєте. Ви є лауреат пісенних фестивалів. Може, ви попробуйте з нами заспівати цю пісню? Ви... Але попробую. Ну, ви її співали, я знаю, що ви співали. Вам просто що, треба для репетиції, да? Щоб ви... Ні, нам потрібно, туристком, да? Нам потрібно, щоб концерт ми зараз з вами порепетірували і виступили на концерті з нами. А вдруг її на не... Ти що кажеш, Аня? Я не підберу? Ну що, Євгенія Сіна, давайте. Добре, то вже скоро, може, ви вже вибідете. Ну що? Ну тоді давайте, Євгенія Сіна розділиться, а ми попробуємо цю пісеньку з Євгенією Васильовною. Євгенія Васильовна прийшла за Аню, а тут ми її заставили, вже просимо, щоб її виручила. Попробували, підняли інструменти. Вступ, наплати красиво, зіграли і... Зіграли і дайте солістові. Соліст повинен, ви повинні слухати солістів. І зіграли, будь ласка, в буйному темпі цих три акорди. Ла, па, па. Один, ні, всі разом. Всі разом. І... Ще раз, сама початку. Сама початку. Стоп, стоп. Зіграли, стоп. І... Зіграли вступ і останній куплет, де фермата. Зрозуміли? Але важливо, там є ще місце. Треба зняти. Ла-пам-пам-пам-рам-пам-пам-пам. Зрозуміли? Я покажу вам. Вступ і останній четвертий куплет. Підняли інструменти. Акордів. І... Попросимо, нехай заслає Євгенію Васильівну, в неї дуже гарно виходить. Євгенія Васильівна, чекаємо вас на концерті виручить.
Добре, якщо не прийде Інна, то вже... Да. Все, ми дуже гарно вам дякуємо. Дякую. Анечку, можна? Ну що, дітки, наше сьогоднішнє заняття завершено. Я вам дуже вдячний за вашу плідну роботу. Адже ви гарно сьогодні постаралися, ми відпрацювали над всіма творами, відточили. Я впевнений, що на концерті ви на належному рівні виступите, і наш авторитет, нашого оркестру нових інструментів буде далі рости. Я вам ще раз дуже вдячний, до побачення, зустрічаємось на концерті. Порізала пальчик, солістка Пшеничко Олександра. Порізала пальчик подали, зелені листочки стигої, зелені листочки стигої, стигої, під на музики стигої, зелені листочки стигої, стигої, під на музики. Керівник Олександр Кишко.
під керуванням Дмитра Шкваруна. Місцева пісня «Очі ж мої ще й кучері» солістка Ольга Зубкова. Thank you.
керівник Дмитро Шкварун. Водоспад. Солістка Бурдейна Людмила.
що в красі зросла. Буковиночко чорнява, пісню заспівай. Буковино, буковино, серцю милий край. Буковиночко чорнява, пісню заспівай. Буковино, буковино, серцю милий край. Я люблю сади і шмелі, трави весняні, голубе безхмарне небо, зіроньки ясні. Буковиночко чорнява, пісню заспівай. Буковино, буковино, серцю милий край. Я люблю Дністрові кручі, сонце золоте, світлі зрона винограду, що на них росте. Творчості під керуванням Дмитра Шкваруна. Українська народна пісня «Бандура» диригує Дмитро Шкварун. Thank you.
весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народом Европы свободу принес яркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старина. На старой израненной битвах гармони под русский горал на солдат. Звучал он то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. А парень с улыбкой счастливой гармон свой к сердцу прижал, как будто он в Омске видел росли. Обнял, помнит Лена, помнят Алипы и Брай. Помнит Лена, помнят Альпы и Дунай.